Сьогодні в українській гімназії всюди лунала англійська, німецька та французька. Тут підвели підсумки роботи мовної школи, яка вперше працювала в Димитрові на базі гімназії. Инициатива исходила от Министерства образования. Целью этой школы было создать для детей языковую среду, для того, чтобы они могли закрепить и углубить свои знания по иностранному языку. Мы понимаем, что должны выпускать детей, которые в совершенстве владеют иностранным языком, и работаем в этом направлении. Сьогодні ж викладачі та вихованці мовної школи продемонстрували все, чому тут навчилися. Її відвідувало 46 учнів гімназії. Навчалося кожного дня по 3 години у 3 мовних групах. Причому розмовляли виключно іноземною. В этом году мы сочли целесообразным, поскольку это экспериментальный процесс, вовлечь в него только учащихся украинской гимназии. Поскольку эти дети углубленно на протяжении многих лет изучают иностранный язык, и у них уже достаточный уровень подготовки для того, чтобы им создавать вот иноязычную языковую среду, в которой они могут самореализовываться и коммуникативно, и творчески. Специальной навчальной программы для мовной школы немає, тому педагогам закладу довелося складати та розробляти її самим. Вчителі зізнаються, це був не стільки навчальний процес, скільки творча взаємодія педагога та учня, яка принесла користь і дорослим, і дітям. Guten Tag, liebe Gäste, ich lerne Deutsch gern. Я сказала: "Здравствуйте, дорогие гости, я очень люблю учить немецкий". Мне очень понравилась эта школа, очень понравилась учительница, которая у нас преподавала в лагере. Я узнала очень много слов по-немецкому, новых фраз. Мы делали много подделок. Je suis content de vous voir. Что ты сказала? Здравствуйте, я рада вас видеть. Я узнала больше слов, больше стала читать французских книг. Незважаючи на те, що цей проект був пілотним, він викликав неабиякий інтерес у школярів, педагогів та батьків учнів інших навчальних закладів Димитрова. Тому у планах міського відділу освіти подібні заняття проводити і наступного року. Мы планируем на следующий год создать языковой лагерь на базе украинской гимназии и уже работаем над проектом. Як зазначила Наталія Лійка, якщо міська влада виділить кошти на мовну школу в наступному році, діти знаходитимуться там по 8 годин, матимуть повноцінне харчування та можливість відвідування різноманітних міських заходів.